Всім привіт! Термос для школяра. У моєму школярові отакого термоса об'ємом 420 мл стало замало. Дивився я на термоси 0,5-0,7 літра, вони надто об'ємні і важкі. Я вирішив зробити термос самостійно. Так ось, взяв я алюмінієву пляшку об'ємом 0,7 літра. Є такі пляшки. Це є пляшка з горілки. Продається така горілка в маркетах. Значить, купив я таку пляшку горілки 0,7. Вміст, звичайно, я вилив. А пляшку я обтягнув шкарпеткою. Тобто це є дві шкарпетки, одна в одній. Запихається туди пляшка. На цю гичку надягається гумка, щоб тут гарно було гарне прилягання. І оцей манжет закидується донизу. І виходить ось така пляшка. Бачите, такий ніби манжет. Досить фірмово. Ну, правда, вибрати білий колір шкарпеток це було помилковим рішенням. Воно дуже сильно мажеться. Можна взяти якісь кольорові, гарні, з візерунком, і буде значно гарніше. Ну, це на побажання. Так ось. А ще я зробив другий термос. Об'ємом він получився в мене 0,6 літра. З чого я зробив? Звичайної пет-пляшки. З літрової пет-пляшки. Але ви знаєте, що коли в пляшку, пет-пляшку наливаєш гарячу воду, особливо окріп, вона скукожується і втрачає форму. Так ось, як я її стабілізував? Тобто вона тепер не зменшується, не збільшується, не крутить її від окропу. Так ось, налив я в цю пляшку досить таку теплу воду, але не таку гарячу, щоб її повело. Налив, закрив кришкою, закрутив кришку, але закрутив так, щоб при надавлюванні трішки води витікало. Зараз зрозумієте для чого. Поклав в миску, закипятив чайник і почав повільно наливати в миску окріп. Налив цілий чайник і почав похити, отак прокручувати цю пляшку. Пляшка почала зменшуватись, але зменшувалась вона рівномірно, тому що в пляшці була вода, і вона повільно витікала через цей чуть привідкриту кришку. Цю операцію я зробив 4-5 разів. З привідкритою кришечкою заливав окріп, виливав. Потім, коли вже пляшка більш-менш стабілізувалась, я поставив її вертикально, не зливаючи цієї гарячої води, яка всередині вже зробилась гаряча вода. Не зливаючи цієї води, я поставив пляшку лійку і декілька разів ще влив окропу. Для чого лійка? Щоб не текло по поверхні зразу і щоб вона не стала кривою, якоюсь однобокою чи горбатою. Так ось, вливав окроп декілька разів, окріп, а потім я цей окріп вже злив і в порожню пляшку ще декілька разів я налив окропу. Пляшка стабілізувалась. Це був об'єм 1 літр, а стало 0,6. Але зато тепер її не веде зовсім від температури. Вона себе поводить, звичайно, як оця металева пляшка. Ще одне сталося, значить, отут є такий пиптих на дні пляшки. Його видало назовні. Ну, як видало? Пляшка перестала стояти. Так ось, я на пляшку надягнув баночку з рушних паличок, вона підійшла по діаметру, і тепер пляшка гарно стоїть. Аналогічно, надягнув шкарпетку подвійну, гумку, манжет завернув, і вийшло добрий термос. Ну, скільки він тримає температури? 3-4 години, через 3-4 години, якщо налити окріп, чай робиться такий, ну, його дуже добре пити, тепленький, тому що мій син скаржився, що тату, дуже гарячий чай, неможливо пити з термоса, приходилось його студити. Коротше, така єрунда. Який плюс цього термоса? Він, дивіться, це є 0,42, а це є 0,6. Практично однакові вони по розмірах. Ще є такий плюс. В холодну пору об нього можна добре гріти руки. А якщо взяти пляшку, можливо, якусь більш пласкату, і причепити за горло шворку, і можна просто вдягати під куртку ту пляшку і мати таку міні-грілку. Тобто, поки дитина йде до школи, вона гріється, а в школі вона вже має такий тепленький чай, який може попити. Ось таке. Так я зробив. Син задоволений і дуже кумедно це все вийшло. Якщо взяти якусь шкарпетку таку з веселеньким малюнком, буде взагалі дуже стильно. Користуйтесь, будьте здорові. Нам тільки перемога. Будьте здорові.